Доброго дня, шановні підписчики, друзі та гості мого каналу! Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Та користуючись нагодою, хочу побажати мирного неба над головою та гармонії у душі. Сьогодні я пропоную приготувати страву, яку ви неодмінно будете використовувати для щоденного меню. Знайомтесь, селянський пиріг з грибами. Для приготування беремо 600 грамів свіжих печериць. Гриби миємо, чистимо та нарізаємо скибочками. Першими печериці почали вирощувати французи. Це сталося аж у 17 столітті. І ось зараз ми з вами печемо пиріг з цими чудовими грибами. Отже, у пательню наливаємо 2 столових ложки олії, кладемо 2 зубчики чеснику і смажимо гриби до м'якості. Коли печериці трохи притушилися, чесник треба витягати, а замість нього додати у пательню 3 листочки м'яти. Продовжуємо тушкувати начинку на слабому вогні при перемішуванні. Печериці готуються доволі швидко. Тушкуємо до моменту випаровування рідини. Це є індикатором готовності. А зараз готуємо тісто для пирога. У окрему миску насипаємо 180 грамів борошна, 100 грам вершкового масла, вбиваємо одне сире яйце та один жовток. Білок виливаємо в інший посуд. Солимо масу, місимо спочатку в мисці, а потім на столі. Беремо форму для випікання, у мене вона з фольги. Кладемо на тісто пергаментну бумагу та розкачуємо за допомогою качалки. Пласт тіста повинен бути круглим та тонким. Після цього вкладаємо корж у форму. Розправляємо, як показано на відео, і зрізаємо зайвий пергамент. Також треба зняти зайве тісто, яке виходить за межі форми. Це зручно робити за допомогою качалки та розплескати його на середині коржа. Тісто разом з формою ставимо до холодильнику. Тим часом в окрему миску вливаємо 150 грам сметани, вбиваємо 2 сирих яйця, додаємо 2 столових ложки сиру тертого, масу солимо, висипаємо смажені гриби і все ретельно розмішуємо. Витягаємо форму з холодильника, наповнюємо її начинкою, розрівнюємо, а далі нагріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо пиріг 40 хвилин. Ви не уявляєте собі, який аромат зараз витає у квартирі. Думаю, що і смак селянського пирога ніколи не розчарує. Покуштуємо і дізнаємось. Погляньте, який гарний виріб у розрізі. Цей селянський пиріг просто обожнюють італійці. Адже на смак він дуже ніжний та духмяний. Відчувається кожен грибочок і віддалено присутні приємні нотки м'яти. Словом, я всім рекомендую приготувати цю смакоту. Порадуйте себе та своїх близьких. Запрошую підписатись на мій кулінарний блог, а також заглянути на сторінки сайту. Його адреса знаходиться у описі під відео. Також не забувайте поставити вподобайки. Це для мене відмінна мотивація
публікувати нові рецепти. Смачного та продуктивного вам дня!